Вітаю! З вами 73-й випуск Новольвівського державного університету безпеки життєдіяльності. І минулий тиждень закарбувався в пам'яті нашого навчального закладу наступними цікавими подіями. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності завітали юнаки та дівчата на День відкритих дверей. 9 листопада до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності завітали юнаки та дівчата із багатьох куточків України, які мають на меті стати фахівцями Державної служби України з надзвичайних ситуацій, аби ознайомитися з умовами вступу та навчання і ближче пізнати університет. Серед майбутніх абітурієнтів були присутні ліцеїсти Мукачівського ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Красного Поля, Прикарпатського військово-спортивного ліцею-інтернату та Кам'янець-Подільського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою Хмельницької області. Мене звати Галкін Максим, я випускник Кам'янець-Подільського ліцею, дуже мрію поступити до вас в університет, тому що мені сподобалася місцевість, сподобалася надзвичайно вражена архітектурою. Надіюсь, що ви мене приймете сюди, тому що я мрію стати пожежником, мрію рятувати людське життя та мрію навчатися тут. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності – це флагман у підготовці висококваліфікованих спеціалістів у галузі безпеки людини. Лідер у наданні якісних освітніх послуг серед закладів вищої освіти, державної служби з надзвичайних ситуацій. В університеті здійснюють підготовку спеціалістів за такими напрямами та спеціальностями – пожежна безпека, цивільна безпека, охорона праці, транспортні технології, соціальна робота, кібербезпека, комп'ютерні науки, менеджмент, філологія, психологія та екологія. Гостям навчального закладу показали навчальну та наукову базу, продемонстрували пожежно-рятувальну техніку, гостинно запросили до навчання і пригостили смачним та запашним кулішем. Центр культури та мистецтв збирає глядачів з нагоди різних культурних заходів. Та сьогодні кожен з нас прийшов, аби долучитися до акції написання всеукраїнського диктанту. День української писемності та мови 9 листопада щороку відзначає всесвідоме українство світу. І вже 19-й рік цьому дню присвячується диктант національної єдності. Кілька років у цій акції беруть участь і наші курсанти, студенти, офіцери, викладачі та працівники. Акція передусім спрямована на актуалізацію ідеї української мови як дуже важливого стратегічного фактора для нашого народу. Адже мова, яка є кордоном національної безпеки, завжди відігравала, а останніми роками особливо відіграє роль своєрідної духовної зброї для нас. Схилившись над аркушем паперу, кожен, хто писав диктант, обов'язково думав про мову як духовну категорію, яка зміцнює народ, консолідує його та впливає на його теперішнє і майбутнє. У Центрі культури та мистецтв нашого університету відбувся захід, присвячений поетам-шістдесятникам, що організований навчально-науковим інститутом цивільного захисту. На сцені були представлені найяскравіші образи поетів та літераторів, що увійшли в історію як шістдесятники, як образи людей, що відстоювали справедливість, захищали незаконно засуджених людей і повставали проти жорстокості влади. Шістдесятники зробили величезний внесок в українську історію та літературу. Вони робили благородне діло, боролися за правду, тому метою заходу було донести сучасникам українські молоді те, що ми повинні бути вдячними цим людям за те, що можемо зараз зачитуватися цими прекрасними творами, сповненими відданості і любові до рідної землі. В університеті був проведений
проведений семінар для курсантів спеціальності «Цивільна безпека». У навчально-науковому інституті цивільного захисту проведено семінар з курсантами 4, 5 та 6 курсів спеціальності «Цивільна безпека» на тему проведення пошуково-рятувальних робіт під час аварій на авіаційному транспорті. Захід відбувся з метою ознайомлення випускників з порядком залучення підрозділів при проведенні пошукових та аварійно-рятувальних робіт при аваріях з авіаційними суднами. Від сьогодні ми започатковуємо нову рубрику у новинах нашого університету, де будуть висвітлюватися найвизначніші постаті української історії з метою збагатити наші з вами знання про те, що було колись. Адже хто не знає минулого, той не здатен гідно творити сьогодення. Жити за совістю важливіше за будь-які віросповідання. Одна із цитат так званого українського Мойсея та проповідника української нації, праведного митрополита Андрея Шептицького. Життя та діяльність митрополита Андрея справили величезний вплив на розвиток української церкви. Він одним із перших серед ієрархів Української греко-католицької церкви почав використовувати народну мову в спілкуванні з вірними. Досягнув того, що греко-католицька церква під його багаторічним проводом стала розгалуженою та впливовою інституцією, важливим консолідаційним чинником і духовною опорою в змаганнях за державність України. Митрополит займав також активну громадянську позицію політичному житті тогочасної Галичини. Як галицький митрополит він був депутатом австрійського парламенту і Галицького сейму. У міжвоєнний період митрополит Андрей продовжував роботу з розбудови церкви. За його ініціативою було засновано Львівську греко-католицьку богословську академію. Діяльність митрополита в роки Другої світової війни, за визначенням парламенту Канади, служить і служитиме незабутнім прикладом оборони засадничих людських прав, що є першим обов'язком людської спільноти. На сьогодні це все. Бажаю вам впевненості та наснаги до навчання цього тижня. До нових зустрічей!